Шановні друзі, ну от бачите, у нас скільки в місті Черкаси зараз є проблеми. Є проблеми, що нема фінансування ОСББ. Є проблеми про те, що з'явився такий хлопчик-бортник, який тероризує все місто, ніхто нічого з ним не робить. Дуже шкода, що нема міського голови Анатолія Васильовича Бондаренка. Дуже шкода. Чому самі робіть висновок? Людина не в відпустці, не йде, вона на роботі, вона має бути сьогодні. Але в черговий раз секретар міської ради взяв на себе цю ношу і несе її. Ярослав, я просто вам пропоную на своєму досвіді, не чекайте Бондаренка наступним разом. Ви маєте таке ж право скликати позачергову сесію міської ради, і повірте, і чергову, і позачергову, вам закон дає таке право. Я вам гарантую, що депутати зберуться. Не треба на нього вже навіть дивитися, тому що ця людина для міста зробила все, щоб зараз була колотнеча. Включає асфальтову конструкцію, нову якість, ОСББ, багато чого. Проект рішення змін до бюджету, який навіть був розглянутий уже в депутатській комісії. Відповідно, ми можемо взяти ці зміни до бюджету, там якраз розглядалось питання щодо інсуліну. І ми можемо взяти за основу ці зміни до бюджету і сьогодні розглянути і додати гроші, які не вистачають для ОСББ. Тому що в п'ятницю може ще щось відбутися. Потім ще щось відбутися. Тому в мене є велике прохання, давайте, депутати, підтримуємо людей, підтримав людей. І сьогодні розглянемо це питання. Ярослав, єдине вам треба, щоб, якщо тут нема цього проєкту рішення, щоб за ними з'їздили, привезли його з відділу ради, якщо потрібно, я сам особисто можу з'їздити. Якщо ні, дайте доручення, у вас є підлеглі. І ми сьогодні розглянемо це питання, знімемо напругу, люди підуть собі спокійно додому, і ми будемо, депутати, щасливі, що нарешті ми могли це питання виконати те, що ми обіцяємо. У нас зараз по місту проводиться дуже серйозна агітація, в зв'язку з тим, щоб створювалось дуже багато ОСББ. І дійсно вони пішли уже, як кажуть, хто на фінішну пряму, хто вже зареєструвався як ОСББ. Але ж, коли вони будуть бачити цю колотнечу, то яка буде довіра до влади, коли ви на наступний рік, вони не розуміють, скільки треба грошей на співфінансування. Більше скажу, була створена розпорядження міського голови, комісія щодо роботи депутатського корпусу з ОСББ і разом з профільними департаментами. Але вже пройшов місяць, жодного разу ми не засідали. Відбувається все так, наче щоб нічого не робити. Тому є отаке в мене пропозиція, щоб ми сьогодні розглянули ці зміни до бюджету. Зайдемо в режим постійної комісії, визначимо, де ці гроші можна знайти. Наступне. Ми буде таке ж до вас прохання. Ви пам'ятаєте, позавчора було отруєно людей по Крилова 95. Дуже багато є суперечок з цього приводу. Одні кажуть, що цього не відбувалося, Бортник каже, що все було згідно норми. Сьогодні до нас прийшла людина, у якої постраждали батьки. І вони зараз лежать в лікарні.